рівень, дуже, дуже хороший рівень. Хоч і молодіжка, але круто. Всі, всі твої, там, можна сказати, ровесники, ну, найкращі зібрані. Якщо ти потрапляєш до найкращих, то дуже приємно. До речі, німецький сайт Transfer Market оцінює Юрія у чималу суму. Не 30 мільйонів, як за Ярмоленка, але 200 тисяч євро мінімум. Якось ми перехопив м'яч у штрафному майданчику.